подарунків та поздоровлень розпочали ранок сьогоднішнього дня вінницькі комунальники та працівники сфери послуг. У них професійне свято. І хоча офіційно воно призначене на суботу, в міському палаці мистецтв ніде було яблуку впасти від кількості винуватців урочистості і тих, хто прийшов подякувати їм за роботу. Можу сказати єдине, що ви молодці. Ви молодці, що ви професійно виконували свою роботу і виконуєте дисципліну. Окрема подяка за те, що багато з вас долучилися до роботи цілодобової варти і допомагали правоохоронним органам патрулювати в місті Вінниці і зберігати громадський порядок. Ці слова Сергій Моргунов говорив комунальникам та працівникам сфери побуту. Їх зібрали разом, аби привітати із професійним святом. Кращим колективам та окремим спеціалістам підприємств вручили грамоти і подякували за сумлінну роботу. Хоча вона і важка, малооплачувана та часто буває невдячна, ентузіастів серед комунальників не бракує. За будь-яких обставин вони забезпечують життєздатність майже півмільйонного міста. Зізнаються, інколи буває скрутно, але змінювати роботу і думки немає. Ми доволі своєю роботою, що ми робимо, що людям приносимо радість, завжди є в них вода, є тепло. Тетяна Орлова, Вадим Інджаєвський, телеканал «Віта».